святкуватимемо 109-ту річницю дня народження провідника української нації Степана Бандери. Уже в Івано-Франківську вже відбулися певні святкування, вже пройшов турнір спортивної гімнастики 30 грудня в фізкультурно-оздоровчому центрі відбудеться турнір з футзалу серед ветеранських команд. 1 січня в Народному домі Вовчинець відбудуться відповідні заходи і 2-3 червня теж в бібліотеках нашого міста, це по вулиці Довженка і вулиці Дністровська. Зазвичай завжди святкування івано-франківці розпочинали попередні роки, цього року теж, в селі Старий Угринів. Цього року мешканці Івано-Франківська, делегація наша івано-франківці, які бажатимуть відвідати батьківщину Героя України Бандери, село Старий Угринів, матимуть змогу о 9-й годині буде поданий транспортний засіб до офісу братства УПА, вулиця Лепко, 46. Бажаючі мають змогу поїхати і надіємося, що вони повернуться на наш захід, який розпочнеться Івано-Франківську о 13:30 з ходи громадськості вулицями міста, в 14-й годині святкові вічі та о 15-й годині в Центрі патріотичного виховання учнівської молоді Бандери відбудеться урочиста академія, підготовлена нашими молодими івано-франківцями. В цей день будуть покладені квіти до дошки Степана Бандери і до пам'ятника Степану Бандери. На ці заходи запрошуються духовенство, військовослужбовці, ну і громадськість міста.